Ракети дальністю 200-300 кілометрів уже у нас на озброєнні і застосовуються. І вибухи у Мелітополі сьогодні, і на аеродромі в Новофедорівці в Криму – доказ тому. В них погано з розвідкою і, вірогідно, з протиповітряною обороною. В них, в рашистів мається на увазі, так само не дуже складається. Ну і сьогоднішні вибухи в Новофедорівці вже прокоментував на своїй сторінці в Телеграм колишній радник голови Міністерства внутрішніх справ України Віктор Андрусів. 5 разів вже хлопнуло, і горить в різних сторонах.